Любі друзі, шановні наші захисники, патріоти, громадяни. Украина Милли Гвардиясының döyüşçüləri Донецк vilayətinin Azornaya qəsəbəsini işğaldan azad edib. Ukraynalı zabitlərin qəsəbədən etdiyi müraciət Telegram kanallarında yayılıb. Hərbiçilərin məlumatına görə Severski Donets çayı sahilində yerləşən qəsəbə Rosgvardiya əsgərlərinin nəzarətində olub. Любі друзі, шановні наші захисники, патріоти, громадяни. Батальйон Національної гвардії Стрілецький, військова частина 335 спільно з батальйоном 63-м, 103-ї бригади територіальної оборони деокупував місто, населений пункт Озерне Донецької області, чим самим доказав Росгвардії, куди їм потрібно йти і за яким кораблем. Звільняємо нашу землю клаптик за клаптиком, село за селом. За нами перемога. Слава Україні!